Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаю вас. Добрий вечір. Мої вітання. Добрий вечір. Отже, між Заходом і Росією відбувся історичний, можна так сказати, прямо обмін полоненими. Перший, по суті, від часів Холодної війни. Як ви можете прокоментувати цю подію? Ну і про що можуть, на ваш погляд, свідчити такі процеси? Чому Росія наважилася на такий крок? Це вже довготривалий процес, який завершився ось сьогодні реальним обміном. І ми говоримо про те, що навіть він не є пропорційним, тобто він не складає 13 на 13, наприклад. А Росія хотіла виміняти оцього Вадима Красікова ще від 2022 року. І тоді стояло питання про обмін його на Олексія Навального, який, як ми знаємо, загинув у виправній колонії. І це теж, власне, скажімо, на певний час трошки призупинило цей процес обміну і переформатувало список тих, хто мав піти на обмін відповідно для того, щоб Росія отримала цього Вадима Красікова. Що це означає? Ну, по-перше, це суто політичний обмін, тому що він не має ніяких, скажімо, якихось там юридичних підстав. Ці особи, які пішли на обмін, вони мали отримати так зване юридичне очищення, тобто з них знімалися ці всі обвинувачення. Нагадаю, що той же Красіков був засуджений до пожиттєвого позбавлення свободи в Федеративній Республіці Німеччина. Ті, хто був переданий Російською Федерацією, це той же Кара Мурза, Олег Орлов, Еван Гершкович. Власне, Евана Гершковича і затримали, арештували і судили для того, щоб він опинився в цьому обмінному списку, в цьому обмінному фонді, так само, як і цього Пола Уільяма, який є цим морським піхотинцем, їх тоді в Екатеринбурзі, так би мовити, арештували, затримали, і цей весь процес був створений саме для створення обмінного фонду. В принципі, це непоганий сигнал для світу про те, що можна домовлятися, що є результати, і про те, що відбуваються процеси, які на сьогоднішній день говорять про існування певної комунікації. Відповідно, і я можу порадіти за свого колегу і товариша Олега Орлова, який був в цьому році засуджений і отримав реальний в'язничний термін, був поміщений до виправної колонії. Він тепер має опинитися на свободі і в іншій державі, аніж Росія з її тоталітарним режимом. Я думаю, що це повинно мати так само можливо і наслідки на процес щодо утримання в місцях несвободи Росією тих українців, які потрапили в ці місця, тому що тут йшлося виключно про політичних в'язнів. Тобто, фактично, це особи, які не мали ті, що були передані Росією, не мали якогось кримінального за собою минулого. Натомість Росія отримала фактично своїх агентів, шпигунів, які були ідентифіковані саме і зловлені десь на гарячому за їхню шпигунську діяльність і засуджені в різних державах. Чому там фігурує Словенія? Тому що в Словенії взяли оцих чоловіка і дружину Дульцевих, Федеративна Республіка Німеччини, тому що Красіков був там, і якраз ФРН була ключовою у вирішенні питання про те, що вони можуть передати. Ну і громадяни Сполучених Штатів так само
фігурували в цьому обміні. Відповідно, і в Сполучених Штатах були затримані той же хакер Селезньов, якого передали в Росію в межах цього обміну. І я думаю, що такий процес, власне, свідчить про певні уже домовленості, які починають вибудовуватися. І для нас дуже важливо, для України, мати цей місточок комунікаційний з тим, щоб, перше, абсолютно чітко ідентифікувати всіх, хто перебуває в місцях несвободи, українців, які потрапили туди через війну, збройну агресію Росії в Україні. І я думаю, що оця платформа так само може десь спрацювати з тим, щоб низка держав долучилися до цього і так само допомагали нам в подальших обмінах, які мають бути більш ефективними, аніж це є на сьогодні. Пане Олександре, а чи існує ризик того, що, трохи витративши свого обмінного фонду, Росія зараз буде намагатися, якби, добрати в нього когось? Вона постійно добирає, по-перше, в цей обмінний фонд. Але ми зараз говоримо не про тих, кого... Зараз йшла мова про взагалі унікальний випадок, тому що всі ці особи, яких Росія передала, були цивільними особами. Тобто вони не брали участь і вони не мали якогось статусу там комбатантів чи тих, хто був шпигунами або працював на якусь розвідку. Це, я кажу про тих, кого Росія віддала. Натомість Росія отримала абсолютно шпигунів, які працювали на різні підрозділи там розвідки, зовнішньої розвідки Росії, або ж виконували завдання Росії, як той Красіков, який виконував замовне вбивство. І коли ми говоримо про, знов-таки, ми говоримо про суто цивільних осіб, обміни яких, тому що це навіть от в даному випадку це було взаємне звільнення, можна визначити це оцим терміном, яке не було, ну, навіть пропорційним, тому що там, ну, грубо кажучи, за одного Красікова могли віддати там 10 інших представників. Але тут ми вже не будемо говорити, чому це так відбулось. Коли ми говоримо про обміни, які мають відбутися або можуть відбутися, і чи Росія буде поповнювати цей список, то, по-перше, вона перебуває на окупованих українських територіях, де абсолютно майже все населення є оцими заручниками, яких можуть взяти за будь-яким обвинуваченням, скажімо, в протидії спеціальній воєнній операції, в належності до терористичної групи, той же самий ось навіть процес над представниками Азова, де вони судять 9 жінок, які є просто працівниками кухні, які були працювали, але вони просто мали контракт з Азовом укладений для того, щоб працювати на кухні, і тим самим вони належать до цієї терористичної організації і проходять по судовій справі, де Росія судить 24 представників полку Азов. Тобто це ось яскравий приклад того, що будь-кого можна прив'язати ось до такої, скажімо, терористичної організації в кавичках, яку Росія визначила для себе як таку, що вона переслідує, і вона може поповнювати цей список справді. Але у України немає зараз теж великого, скажімо, вибору в тому, щоб обмінювати військовополонених на військовополонених пропорційно, тому що Росія має набагато в рази більшу кількість українських військовополонених. І ще одна проблема, вона їх не визнає як військовополонених. Тобто вона визнає їх як осіб, які або належать до терористичної організації, займаються терористичною діяльністю, або протидіють їхній спеціальній воєнній операції. І це, от вони в цьому списку мають як тих, хто безпосередньо був захоплений на полі бою з лав ЗСУ, так і, відповідно,
цивільне населення на цих територіях, яке могло там якимсь чином або волонтери, або ті, хто підтримував ЗСУ, або просто з проактивною українською позицією, вони так само потрапляють у цей список. Або ж це колишні учасники бойових дій статус, або, скажімо, представники правоохоронних органів навіть у відставці на пенсії, вони так само можуть потрапляти в такі, скажімо, в такий статус переслідуваних і опинятися в місцях несвободи, і потім це є ті, хто можуть і перебувають в тому списку, який має бути на обмін. Але Україна до сьогоднішнього дня практично здійснювала обміни виключно військовополонених, і за рідким винятком, це ось буквально в останні декілька тижнів відбувся перший такий взаємний обмін, або, скажімо, взаємне звільнення цивільних осіб. Пам'ятаємо, Наріман Джелял, це яскрава така, скажімо, історія успіху обміну, вийшов в результаті цього обміну, і, власне, і ще декілька осіб, які фігурували в списку тих, хто був звільнений Російською Федерацією в обмін на, відповідно, тих, кого передали Росії, також цивільних. Тобто це, ну, будемо говорити, такі нові кроки і нові натяки на те, що можуть відбуватися процеси і в цьому напрямку, те, що відбувалося ще до широкомасштабного вторгнення в 2018-2019 році. Пам'ятаємо, були такі масштабні обміни, вони так називалися, коли відповідно віддавали. Ну, спершу там були у нас такі промінентні засвідчені особи, як Надія Савченко, пізніше були інші кримські в'язні, яких передали були вже в 2019 році в результаті великого обміну, на той же Олег Сенцов, пам'ятаємо великі акції потужні за звільнення Олега Сенцова, і він був такою харизматичною постаттю, яка була символом незаконного утримування Росією і переслідування за політичні мотиви. Ось, і це вдалося реалізувати, і це відбулося. Я думаю, що такі процеси, може, зараз налагоджуються теж як паралельні ось цим процесом, що відбувся сьогодні і доставив з Росії через Туреччину в Німеччину тих, хто був звільнений Росією і переданий в результаті ось цього процесу. Пане Олександре, зберігатимемо обережний оптимізм, сподіватимося на краще. Я дуже вам дякую за ваш коментар, за ваш час. Це Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. Ну і тому за вашу роботу я вам дякую теж. На все добре.